Вітаю! На Суспільному тема дня. Як працюють електронні реєстратури та чому залишилися живі черги під кабінетами хмельницьких лікарів? Про це піде мова у сьогоднішній програмі. У соцмережах хмельничани скаржилися на сервіс запису онлайн на прийом до лікарів. Наша колега Леся Боровець побувала у дитячому відділенні Хмельницької міської дитячої поліклініки. Що розповіли мами маленьких пацієнтів? Далі у сюжеті. Записати свою дитину на прийом до кардіолога прийшла хмельничанка Аліна. Каже, їх направив сюди педіатр. Талон до кардіолога вдалося взяти в реєстратурі на 18 вересня, а консультація потрібна сьогодні, оскільки дитина після хвороби має піти до школи. Зараз сижу в черзі без талончика, буду проситися, щоб якось раніше потрапити, бо дитині потрібно в школу ходити, без талон, без довідки не сказали, що не допустять в школу. Трошки якесь обурення, бо дуже довгі черги. Це дуже в реєстратурі взагалі не хочуть записувати. По телефоні я дзвонила, мусила приїхати зараз, бо через телефон ніхто не записує. З другої спроби потрапила на прийом до отоларинголога хмельничанка Наталя Паламарчук. Каже, онлайн запису не було, оскільки лікар з поліклініки захворів. Замість нього приймає лікар зі стаціонару. Вчора було дуже багато людей в реєстратурі, черга майже була до аптеки. З дитиною, дитині 4 роки, не стала стояти. Прийшла сьогодні біля 9 години, безпроблемно, людей не було, взяла талончик. То окуліста дуже важко записатися, що онлайн талончики, ну от зараз, на вже виходить на яке там на в районі 18 чи 19 число ж видають. А їх немає ні онлайн, ні в реєстратурі, щоб взяти. Ну, реєстратура зараз записує на виходить через тиждень. Кількість звернень для отримання консультації до лікарів-спеціалістів набагато більше, ніж передбачає розрахований робочий час кожного з них, каже завідувач дитячою поліклінікою Ігор Бойко. На сьогоднішній момент існує частина записів по телефону або безпосередньо при присутності на реєстратурі. Кількість прийомів онлайн припадає на кожного лікаря в середньому біля 24 пацієнтів. Доктор приймає ще шляхом черги або видачі звичайних талонів на реєстратурі ще близько 10-15 осіб в залежності від завантаження. Інколи наші лікарі приймають по 100-120 пацієнтів в день. За словами завідувача, спеціалісти намагаються прийняти всіх пацієнтів, які звернулися в цей день за консультацією. Ми завжди намагаємося знайти альтернативний варіант, і щоб пацієнт, який потребує консультації, її отримав. Якщо ми говоримо про гострий якийсь випадок, або гострий біль, або гострий стан, тоді такі пацієнти однозначно приймаються нашими спеціалістами в ургентному порядку, і однозначно це не може бути ніяким чином відтерміноване. Чи додало впровадження електронної реєстратури зручностей для хмельницьких пацієнтів, нам допоможе з'ясувати головна лікарка комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2» Людмила Головко. Вітаю вас, пані Людмила. Доброго вечора. Чи трапляються у вашому медичному закладі ситуації, про які йшлося у сюжеті? Шановна пані Алло, я вдячна, що мене запросили на цей ефір, тому що, звичайно, перед 1 вереснем з дитячим населенням у нас були, напевне, аналогічні проблеми. В зв'язку з тим, що внесли зміни у медичну документацію при влаштуванні дітей у навчальні заклади, змінився графік надання довідок про стан здоров'я дитини. І цю довідку для того, щоб її отримати, щоб дитина могла піти в школу, її дають один раз на рік. І залежно від того, коли проходив медичний огляд, проходила ця дитинка, відповідно, можна її взяти в будь-який період року.
Але так, якби лишилися ті ще, так мовити, рефлекси нашого населення, що все це ми маємо зробити в останній день серпня, тому в нас, напевно, все-таки була така аналогічна ситуація по всіх наших, мабуть, по всіх амбулаторіях, тому що ми кожен день були на наших сімейних амбулаторіях, які їх є в нас зараз 12 на північній центральній частині міста, і там були черги. Черги були великі. Єдине, що можу сказати, що у нас є онлайн-запис, і онлайн-запис здійснювався для педіатрів. Якщо були такі випадки, що це вже було батькам саме дуже необхідно, був запис, край, так, то був запис, можна було прийти і, так би мовити, по живій черзі. Це, я вважаю, був тільки період, оцей саме для дитячого віку, саме перед навчальним роком. Всі інші от періоди року, от ми вже працюємо онлайн-черзі, ми створилися в січні 2017 року, ми працюємо, це поступово відлагоджується, ця черга, електронний запис, запис по телефону, він налагоджений, і запис при зверненні так само діє, він у нас працює, і електронна черга зараз дуже багато батьків користуються нею, але те, що можу сказати, що по дитячому населенню електронні черги правда не справляються, тому що можу інше відмітити, в нас є, у нас всі педіатри мають саме максимальну кількість діток. І в нас лише кілька педіатрів, які їх не добирають. Тому у нас всі педіатри перевантажені і от стається от та ситуація така, яка є. Але ми її, в принципі, відрегульовуємо, ми її нейтралізовуємо, стараємося, от так само, як сказав головний завідувач поліклінікою дитячою, стараємося всі ситуації нейтралізувати, всі, хто прийшов в цей день, стараємося, щоб ми всіх їх обслужили. З дорослим населенням легше, в тому плані, що дорослого населення таких максових таких черг не буває, але єдине, що доросле населення, особливо пацієнти віку трохи старшого, вони електронними чергами користуються не так активно, як молодь, і буває так, що по тому, по тій звичці, якщо раніше приходили і займали живу чергу наші люди такого більш серйозного віку, а тут приходять пацієнти, які записалися по електронній черзі або їх записали, і можуть виникнути конфлікти. Періодично наші медичні сестри виходять з прийому і оголошують, що електронна черга діє і заходимо першочергово, але, звичайно, це є, в кожному випадку є індивідуальні такі якісь ситуації, які ми розрулюємо. Давайте поговоримо про ту електронну систему, за допомогою якої можна зареєструватися на прийом до лікаря. Як вона називається, як вона працює, як нею скористатися? В місті Хмельницькому на амбулаторній ланці медичного обслуговування, це і наші центри первинної медико-санітарної допомоги номер 1, і наш номер 2, і плюс всі поліклінічні заклади, користуємося системою Medics. Вона є вільно в інтернеті, можна набрати саме Medics, ознайомитися із усіма лікарями, які є в нашій поліклінічній сітці, можна ознайомитися із лікувальними закладами, з усіма нашими амбулаторіями, з усіма нашими лікарями, годинами прийому, можна себе записати, можна навіть таки скористатися таким варіантом, як зателефонувати кожну з наших амбулаторій, і або записують наші реєстратори самі в електронній черзі, займають місце для даного пацієнта. Зручно, це зручно для лікаря, тому що лікар, коли йде на прийом, він вже може відкрити свій запис, і він побачить, хто до нього записався, і вже може медична сестра підшукати амбулаторні карточки, приготуватися до прийому. Ну, це є дуже добре, можуть бути певні нюанси, бувають деколи технічні несправності, але в цілому система працює, і ми цим користаємось. Тобто, якщо людина старшого віку не може з якихось причин
самостійно зареєструватися на прийом, вона може зателефонувати у реєстратуру таку звичайну, і там замість неї все зроблять. Так, реєстратор зареєструє пацієнта, запише і скаже йому години. І відповідно ця інформація йде безпосередньо до лікаря на прийом, і лікар бачить, хто записався. Тобто тут немає проблеми в тому, що якщо немає комп'ютера, інтернету, то ти не попадеш. Телефон, і навіть якщо вже пацієнт прийшов, його все одно приймуть, незважаючи на те, що може там в проміжках між прийомами там черги. Тобто, якщо прийде людина, навіть не зателефонувавши, а за звичкою колись в поліклініку, в реєстратуру, цю людину також будуть записувати в цю електронну чергу? Так, якщо є місце, тому що ми... Якщо немає місця, ну тоді треба... те, що ви сказали, пані Алло, це дуже добре, що ви саме це наголосили, якщо немає. Якщо немає, але є необхідність, щоб пацієнта лікар прийняв, тому тут треба підійти до свого медичного працівника, з яким укладена декларація, укладений договір, медичній сестричці чи лікар, повідомити, що вас запису немає, але я хочу до вас потрапити на прийом. І ніхто не відмовить. Тому що я зустрічалась безпосередньо, я як лікар приймаю, що є такі випадки, коли наші пацієнти приходять і запису нема. Розвернувся і пішов. Ні, тому що це люди старшого віку в основному так реагують. Ні, треба підійти до лікаря і сказати, що я прийшов, у вас години прийому всі зайняті, потрапити зараз неможливо, але мені треба потрапити, тому що у мене така ситуація. І лікар однозначно, чи це є виписка рецепта, чи це якесь направлення на аналізи, тому що є різні причини звернення. І тому не потрібно йти розчарованим із лікувального закладу, що от немає запису і я не потрапив. Тому якщо є необхідність, сімейний лікар, це як кажуть, хто може бути найближчим до наших людей, як сімейний лікар. Сказали сімейний лікар. Чи має значення укладена декларація сімейним лікарем чи ні? Має. І то, ви знаєте, це є дуже важливий крок, тому що кожний громадянин України має укласти договір з сімейним лікарем. Якщо навіть сімейний лікар йому даний чи не підходить, чи його, він розчарувався, пацієнт, то можна переукласти. Але договір має бути укладений, тому що відповідно до цього договору йде фінансування на той заклад, з яким, де працює цей лікар. І надалі при розвитку от саме реформи охорони здоров'я, навіть те, що медикаменти по програмі «Доступні ліки» можуть виписані бути лише сімейним лікарем по договору. Лікарняні листки в перспективі так само лише сімейним лікарем. І відповідно, якщо буде з квітня стартувати 2020 року, так, буде стартувати вже спеціалізована амбулаторна допомога і стаціонарне направлення має написати лише сімейний лікар на вторинну ланку, тому що всі інші звернення будуть за кошти. Тобто це зараз ще можна зробити? Можна зробити постійно. Можна зробити кожний постійно, можна підписати, можна поміняти, можна і заклад поміняти. В нас є другий центр первинної медичної допомоги №1. Люди переїжджають, люди собі вподобають інших лікарів, люди можуть змінювати, можна змінювати безмежно кількість раз можна змінювати свого лікаря, і відповідно договір з лікарем, який йде потім в Національну службу здоров'я, можна підписати постійно, якщо хтось ще не охоплений. У нас всі медичні заклади мають договір з Національною службою? Тільки первинна ланка. Первинна ланка, тому що вторинна ще не стартувала. Про вторинну ми ще поговоримо. А скажімо, такий випадок. Приїхала людина з іншого регіону, з іншої області, занедужала, на жаль. Вона може звернутися в лікувальний заклад? Так, всі невідкладні стани, всі гострі стани обслуговуються в нас в первинній ланці.
незалежно від укладної декларації, і це йде як невідкладна допомога. Це йде як невідкладна допомога, тому тут немає повністю якихось там обмежень чи насторожень. Приходять і все, що потрібно, буде здійснено. У вашому медичному закладі всі лікарі внесені в цю систему? Так, так. Я зайшла на сайт і побачила, що у системі Медикс у Хмельницькому зареєстровано 2 нефрологи. Їх більше, напевно, чому? Кілька? Два. Два вузькі. Ну, і це один же... це ви. Так, так, так. Я працюю лише на чверть ставки, бо в мене спеціалізація нефрологія давно основна. От вже 3 роки, як я, третій рік, як я очолюю заклад первинної медичної допомоги. Але щодо спеціалізації і до вторинної спеціалізованої амбулаторної допомоги, то от те, що ми говорили зараз в дитячій лікарні, вузькі спеціалісти, до них є черги, і черги такі, що за кілька там тижнів може бути, за кілька днів, тому що на сімейного лікаря саме покладається основна робота по діагностиці, і по лікуванню, і по спрямуванню, куди пацієнта скерувати. А от вузька спеціалізація – це вже до таких лікарів, які спеціалізовані, які мають працювати саме з пацієнтами більш важкої патології, більш складними діагнозами. Тому і по штату не може бути стільки вузьких спеціалістів в місті, як би нашим пацієнтам хотілося. Тому що базові, не то що базові, основні знання мають наші сімейні лікарі. І я вам скажу, що в нас молоде покоління є дуже таким і от знаючим, і вони можуть, ну, напевно, відсотків 70 самим лікувати основні захворювання і обходитись без спеціалізації вузьких лікарів. Тому, ви знаєте, я переб'ю. Так. У нас є певні ще і методи діагностики, якими можуть наші лікарі справлятися, і не потрібно відправляти пацієнта на вторинний рівень. Це ЕКГ-діагностика є в кожній амбулаторії, що в нас, що в першому центрі. І в кожне, то, що в кожному кабінеті лікаря є апарат ЕКГ. Ми можемо, в нас є апарати для мінімального діагностування патології зору і зору і слуху. Тому більшість наших сімейних лікарів можуть, здатні самостійно діагностувати. Скажу так, в тій же системі Медікс, от я зайшла, акушер-гінеколог для дорослих, є запис тільки до одного лікаря. А все решта, це треба звертатися до сімейного лікаря, потім він дає направлення, і треба брати талон, приходити, як це відбувається. Така ж сама ситуація. Не така, але ендокринологи, немає запису до половини зареєстрованих лікарів. Пані Алло, по вузьких спеціалістах, саме соматичних, це ті ж самі нефрологи, гастроентерологи, ендокринологи, ці спеціалісти, вони приймають лише після консультації сімейного лікаря, коли сімейний лікар має певні проблеми чи з лікуванням, чи з діагностикою для даного пацієнта, і тому він, пацієнт не може вільно попасти до онлайн-запис. Там, по ідеї, не має бути. Там має бути запис від сімейного лікаря. Так. Сімейний лікар може сам зареєструвати. Це в нас так, якби, наступний етап при наявності комп'ютеризації вузьких спеціалістів амбулаторної поліклінічної служби. І тоді навіть сімейний лікар чи сімейна медсестра може сама записати пацієнта онлайн. Внести інформацію і записати, тому що це буде йти пацієнт із направленням від сімейного лікаря. Акушер-гінекологи – це є автономна служба, і звернення до акушер-гінекологів, воно не йде від сімейного лікаря. І так як от йдуть різні нормативні документи із Міністерства охорони здоров'я, що акушер-гінеколог, до нього звернення йде без підписання декларації, без підписання сімейним лікарем, без направлення сімейного лікаря. Чому немає? Ну, напевне, тут є певні нюанси –
може саме із реєстрацією. Ми пробували, ми планували. У нас є у багатьох амбулаторіях акушер-гінекологи, які є працівниками саме перинатального центру. І, ну, запис є в перинатальний центр, до одного лікаря є такий запис. Є, так. Наших амбулаторій немає. Ми пробували налагоджувати, але, напевно, це буде наступним етапом. І, може, навіть саме після вашої передачі, щоб саме гінекологи вийшли в онлайн-запис і можна було їх навіть по наших амбулаторіях давати інформацію. Чи означає це, що на відміну від сімейних лікарів, де приходять і за звичкою, за традицією, і за електронною реєстрацією, там є такі черги живі, так звані. Чи означає те, що за направленням до вузького спеціаліста йде пацієнт, то він приходить і не сидить в черзі, а, в принципі, може досить швидко відвідати лікаря, вузького спеціаліста? Чи ні, все ж таки є ні, черга? Ні, вузького спеціаліста поліклінічної служби, так само є черга, так само є онлайн. Можу сказати, що це є так в першій поліклініці лікувально-діагностичного центру. Є черга, є запис, і куди є запис, тому однозначно електронна черга вже кругом. Тому що саме на вторинній амбулаторній є електронна черга, і саме про система Medics працює. І там так само, дають так само талончики дають. Так, угу. так. Тобто людина приходить на той час, на який вона записана, плюс-мінус? 10 хвилин, може бути 15. Бувають якісь екстрені ситуації, може бути якась невідкладна ситуація у пацієнта, може бути так, що, правда, люди якогось старшого віку, які сидять, які прийшли по традиції і сіли, і чекають в живій черзі теж. Ну, в кожній ситуації є, бувають особливості, але працівники наші, було важко однозначно спочатку. Зараз ми адаптовуємо і пацієнтів, і наші медичні працівники до цих ситуацій вибачаються, якось нейтралізовують, якщо якісь виникають конфлікти. І де простіше урегулювати ситуацію таку, можливо, не то, що конфліктну, а такі непорозуміння в первинній ланці чи до вузьких спеціалістів, вторинна ланка? Ну, я думаю, вторинній простіше, тому що первинна ланка – це більш така, знаєте, широка сітка прийому, звернень. І, так би мовити, тут і лікар ближчий до пацієнта, і більш простіше. А вже вторинна ланка – це, так би мовити, рівень трошки вищий. І там сказали, що електронна черга, і ніхто не переступить із пацієнтів цієї межі. Тому що первинна ланка відтягує на себе абсолютно всі звернення наших пацієнтів. І приймає на себе, так би мовити, так, удар, так. І всі звернення, от є ці ж методичні розробки, що 75% звернень взагалі за медичною допомогою мають йти на первинну ланку. Тому врегулювати на первинній ланці складніше, от так, як само було із дитячим населенням на початку перших числах вересня, в кінці серпня. Залишаться живі черги, нікуди без них на первинній ланці? Я думаю, що живі черги, напевне, поки є всі ми, хто, я і себе до цього, так, хто звик, що пам'ятає то, що є чи жива черга, вони залишаться. Тому що в нас люди багато старшого віку, які йдуть і все. Але скажу інше, в мене є моя така добра знайома, яка в Англії перебуває періодично, і вона говорить, що так, там є черги до сімейних лікарів, і колись навіть фотографію висила, що стоять до сімейного лікаря величезна черга, замотані в шарфики і так далі. Тому, напевне, в нас, ну, саме основне, щоб всі пацієнти, які потребують допомоги, вони були прийняті. Чи це буде електронна черга, чи це буде телефонний дзвінок, чи це буде просто візит, який сіл і людина прийшла, вона повинна отримати результат. Так, що вона повинна отримати. Чи достатньо техніки? Програмним забезпеченням, з програмним забезпеченням все гаразд, ви сказали, а комп'ютерів так, достатньо, абсолютно достатньо. На перших місяцях
місяцях і роках створення центрів. У 2017 році міська влада дала нам повністю базу для того, щоб ми могли вступити в саме в той можливість підписання договору з Національною службою здоров'я. Ну і абсолютно в нас всі робочі місця комп'ютеризовані, як реєстратура, так і робоче місце лікаря. У нас проблем з цим немає. То залишаються черги електронні, живі. Головне, щоб люди отримали допомогу. Я так підсумую трошечки. Кваліфікація сімейних лікарів достатня, коротко дуже, бо в нас вже немає часу. Ви мені перед початком програми говорили, що так, в нас... Я хочу сказати, що в нас є дуже хороші молоді лікарі, ті, які прийшли і працюють років 2-3, але вони вже мають по 1800 пацієнтів. Тому ми готові. Приходьте. Готові лікувати в чергах і без черг. Так. Наша програма добігає кінця. У студії для вас працювали ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладала Оксана Фіновська. До зустрічі у наступній темі дня. Будьте здорові! До побачення!